Овни. Вкрай несприятливий день. Ймовірно, чоловіків овнів чекає зустріч або подія, яка змусить їх серйозно задуматися над проблемами особистого життя. Обман таємних недоброзичливців ускладнить відносини з близькою людиною. Не виключено, що жінки овни через необережні висловлювання стануть мішенню для нападок або злих жартів. Тельці. Вдалий день для жінок-тельців. Зірки розташовані так, що ви здатні запаморочити голову кому завгодно. Слід також пам'ятати, що кружляючи голову іншим, можна втратити свою власну. Чоловікам-тельцям слід очікувати появи на шляху невеликих труднощів, особливо якщо нові задуми ризиковані. Близнюки. Вдалий день жінки-близнюки зможуть подолати підступи ворогів, зможуть поліпшити свій матеріальний добробут в результаті поїздок або справ, пов'язаних з розширенням бізнесу або з новими контактами. Чоловіки-близнюки, ймовірно, отримують звістку, яка може змінити їх нинішнє становище. Вдалі зустрічі з громадськими та політичними діячами. Раки. Сьогодні не слід переоцінювати свої сили. На першому плані має бути тихе сімейне щастя. День сприятливий для вступу в шлюб, для зачаття. Великі покупки можуть бути вдалими. Леви. Ймовірно, зустріч з колишньою симпатією або несподіваний поворот подій змусять багатьох левів серйозно задуматися над проблемами особистого життя. Незважаючи на те, що настає період сприятливий для самореалізації, прояву талантів і самовираження, відносини з представниками протилежної статі будуть вкрай нестійкими. Діви. Ймовірно, чоловіків дів чекає зустріч або подія, яка змусить їх серйозно задуматися над проблемами особистого життя. Жінкам-дівам рекомендується розірвати всі непотрібні зв'язки і почекати з новими знайомствами. Вірогідні розчарування, сльози, образи. Терези. День змін і трансформацій, якими буде ознаменований наступний тиждень, а може і місяць. Вони пов'язані з дітьми, творчістю, особистим успіхом. Ваш життєвий потенціал має тенденцію до підвищення. Визнання і успіх вам гарантовано в тому випадку, якщо ваші вчинки будуть засновані на реальній оцінці того, що відбувається. Скорпіони. День пізнання істин, отримання знань, активізації прихованого потенціалу. У вас з'явиться схильність до мрійливості, філософських роздумів, відкриється здатність лікувати душі близьких вам людей. Повний розвиток ваших здібностей буде залежати від розуміння і поваги оточуючих. Стрільці. Вдалий день для подолання підступів противників, поліпшення матеріального добробуту, поїздок або справ, пов'язаних з новими контактами. Вдалі зустрічі з громадськими та політичними діячами. Козероги. День сприятливий для ділових контактів. Нові знайомства можуть згодом стати фундаментом для просування по службі, кар'єрі або фінансовому успіху. Водолії. День відзначений внутрішньою свободою і незалежністю. У другій половині дня нечутливість може стати причиною сварки з близькою людиною або агресії з боку сторонніх. Слід уважно поставитися до свого психічного здоров'я. Не варто перенапружуватися. Риби. День пасивний, не можна давати клятви і обіцянки. Контролюйте свої емоції. Стежте за тим, щоб нікого не образити. У другій половині дня сприятливе усамітнення і тимчасове відсторонення від навколишнього світу. Ймовірно, загальне нездужання або занепад сил. Це був астрологічний прогноз на 23 серпня.